Барак Обама також не гає часу, готуючись до наступних президентських виборів. Він активно проводить кампанії збору коштів та зустрічається з виборцями у різних штатах. У вівторок Обама прибув у Пуерто-Ріко – американський острів в Карибському морі. Обама пообіцяв надати регіону допомогу і закликав іспаномовне населення, що переважає у Пуерто-Ріко, підтримати ініціативи уряду у реформуванні економіки. А напередодні, перебуваючи у штаті Північна Кароліна, Барак Обама демонстрував приклад того, як розвиток новітніх технологій може допомогти окремому регіону створити нові робочі місця. Відвідуючи місцеву компанію «Крі», що виготовляє енергозберігаючі лампи, президент також розповів про програму боротьби з марнотратством, яку нещодавно розпочав американський уряд. З подробицями далі. Андрій Годованець. Президент Обама оглянув завод компанії «Крі» і потиснув руку кільком працівникам, яких тут налічується 1500. Ця компанія у рамках президентського проекту «Стимулювання економічного відновлення» отримала від держави 39 мільйонів доларів податкового кредиту. «Крі» експортує свою продукцію за океан і минулого року відкрила свій завод у Китаї. Обама сказав працівникам цього заводу, що вони показують нові стандарти розвитку енергозберігаючих технологій, а також допомагають створенню нових робочих місць. Ви робите вклад у розвиток чистої енергетики. Ви допомагаєте відновити американське виробництво. Це та компанія, в якій перемагає майбутнє. Північна Кароліна, як і багато інших штатів, досить важко переживає економічну рецесію. Рівень безробіття тут складає 9,5%, що майже на 0,5% вище, ніж в середньому по країні. Цей штат є також одним з найбільш політично важливих для президента Обами, який балотується на другий термін на виборах 2012 року. Цю подорож президента Білий Дім також використав для того, щоб організувати йому першу зустріч за межами Вашингтона членами спеціальної ради, яка консультує Обаму щодо створення в країні нових робочих місць та економічного відновлення. Американський лідер заявив, що вирішення цих питань не потребуватиме радикальних змін. А адміністрація президента тим часом надала останні дані щодо того, як у держбюджеті можна заощадити додатково 33 мільярди доларів. Усе це викладено в спеціальному 4-хвилинному відео, в якому фігурують президент Барак Обама і віце-президент Джо Байден. Ми називаємо це «Кампанія проти марнотратства», і я знаю, що Джо впорається з цим завданням. Уряд відтепер працюватиме за новими стандартами. Американці знатимуть про кожен його крок. Вони будуть бачити, на що витрачаються їхні гроші, аби бути впевненими, що ми використовуємо кожен їх долар на те, що обіцяли. У своєму виступі у понеділок в Північній Кароліні президент Обама сказав, що попри створення протягом останніх 15 місяців більш ніж 2 мільйонів нових робочих місць, багато американців все ще потерпають через кризу. Утім, Обама висловив повний оптимізм, заявивши, що Сполучені Штати мають все необхідне для успіху у 21 столітті. Андрій Годованець, «Голос Америки».